Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні на ваших екранах ви переглядатимете відеопередачу проєкту «Хащі» про невідому, цікаву та неймовірну Буковину. Запрошуємо до перегляду. Гарних емоцій! Вітання на ваших екранах знову Хащі. І якщо ви уважно за нами слідкуєте, ви помітили, що наші експедиції дуже часто відбуваються на стикові областей, на стикові районів. Коротке пояснення, чому ми робимо так. Адже так склалося історично і географічно, що саме межі, кутки різних областей, районів зазвичай є найзанедбанішими, найзабутішими і найглухішими. Тому що туди не доходить влада, туди не доходять людські очі, туди не доходять туристи. І ці місця зазвичай залишаються поза увагою всіх. Але там криється найбільша цікавинка, там криється душа України, її сакральні скарби, її потаємні, химерні скарби. Тому ми обожнюємо такі місця. Сьогодні ми знаходимося біля Чернівців, але якщо верніше, біля Чернівців. Так, адже ми колись на Вінниччині знімали Чернівці, і багато тоді хто подумав, що ми знімаємо той обласний центр, який є адміністративним центром Чернівецької області. Але то була Вінницька область. А сьогодні нарешті настає той момент, коли ми вирушаємо досліджувати Буковинський край. І сьогодні саме та історія. Історія про стик районів, історія про стик областей. Адже ось, якщо я перейду сюди 3 кроки, по суті зараз я знаходжуся в Чернівецькій області. Якщо я зроблю сюди 4-5 кроків, я знаходжуся в Івано-Франківській області. Це річка Білий Черемош, котра розділяє ці дві області. І шукаючи цікаві місця в Буковинському краї, шукаючи цікаві місця в Чернівецькій області, ми знайшли їх саме тут. Адже тут знаходяться одні, якщо не самі глухі українські Карпати, самі справжні гуцули, котрі проживають в цих горах, несуть таку автентичну питому культуру українських горян. І колись ця річка відігравала роль кордону навіть між державами, такі як Румунія і Польща. Я думаю, буде неймовірно дуже цікаво, тому що ми самі вперше своїм проєктом вирушаємо в гори, в Карпати, ми вперше зніматимемо в Карпатах, ми вперше зніматимемо в Чернівецькій області. Це однозначно будуть круті пригоди. Йоу, до пригод! Гори, ліси, ліси і гори. Близько 25% Буковинського краю є, що розташовані, вірніше, в гірській місцевості, тобто покриті горами. Четвертина області. Інші 75% це є рівнини, ліси, і Буковина взагалі дуже є різноманітна. Зрівняти десь околиці Кельменець і зрівняти околиці Путили – це абсолютно два різних всесвіти. Ми в цій своїй експедиції вирішили дослідити саме ось цих 25%, тому що це є найглухіший, найвіддаленіший і найскладнодоступніший шматок цього регіону. Тут дуже красиво і мальовничо. Бігають ведмеді, телефон не ловить, румуни бігають, я сміюся, не плачу, ну і таке. Гуцульське життя ніколи не було легким, воно було одним з найважчих серед всіх етнічних українців за рахунок природних умов. Тут постійна боротьба зі стихією водою, котра вимиває все, змиває, пам'ятаєте, 2000-ті, 2010-ті, там 11-ті роки, коли постійно в Карпатах повені, котрі руйнують всі мости. Тут видно залишки, я би хотів сказати, старовинного моста, але може бути цілком не старовинний міст, він міг робитися там останніх кілька десятиліть тому назад, адже вони постійно тут змиваються. І навіть індустріалізованою радянською владою, котра робила в цих гігантських масштабах і всього багато, в Карпатах не було набудовано достатньої кількості мостів, і подекуди, аби перетнути якусь ось таку річечку, доводиться їздити десятки кілометрів, аби знайти якийсь брід або хоча б старий дерев'яний міст, щоб перебратися на ту сторону. Ходиш у криволови, а дівчина за ним ходить, ой, жучі грай, о, добрий край. Дрібний елемент побуту українських гуцулів. Те, що не зустрінеш ніде в іншій Україні, але по Карпатах всюди за рахунок того, що дуже мало рівної землі, тут будь-яке пасовисько, будь-яка земля, така орна, нива, за якою можна доглядати, вона дбайливо
обробляються, охороняються господарями і все обнесено такими тинами, адже худоба теж вільно випасається, щоб вона кудись не ходила. І всюди зроблені ось такі перелази, щоб не було хвірток якихось воріт через ці такі паркани, тини. То люди роблять ось такі перелази. Я навіть не знаю, як воно називається, але окрім Карпат в Україні такого ніде не зустрінеш. Такий дрібний елемент, на який варто звернути увагу. Воно тут всюди присутнє, на будь-якому тині. Йдемо. П'ятниця вже минає, світлиці прямка має, грай, жучі, грай, то добрий край. Папороть – одна з наймістичніших рослин в українській міфології та культурі. Так само її можна багато зустріти в Карпатах. І Карпати, направду, є одним з, на рівні з Поліссям, одним з найархаїчніших регіонів етнографічних України. Тому що за рахунок важкодоступності тут змішалися прадавні культури рідновірства, християнства і різних язичницьких обрядів. Тому всі ви чули про різних мольфарів, ворожок, їх чи не найбільше в Карпатах. Знову ж, вдруге вже за цей спіч пояснюю, що це за рахунок того, що люди тут жили замкнутими общинами і культура якогось християнства чи чого іншого науки сюди приходила набагато повільніше, ніж в інші регіони, в інші шляхи. Думаю, що в цій подорожі ми ще в селах зустрінемо людей, котрі нам порозповідають чогось містичного. Це село Срібник? Срібник? Срібник, так. А казали, дід Павучак десь ось такий живе. Котрий Іванчук, Коля. А не знаю, такий найстарший якийсь. Тут у цій хаті. В цій хаті? А Ні, ні. десь його немає, так? Да? До церкви. До центру пішов? До церкви. Не зараз прийдуть. А то чоловік ваш ще? Йо. Він слабий. А ви щось теж важко говорите, так, трошки? Ха? Важко говорите трошки, так? Йо. Це хвороба у вас якась була чи від народження, так? Я не народилася. А родились так, так? Ні. Трошки тяжко говорити, так? Це не мені. Дірка. А, зрозуміло. А скільки тут людей на Срібнику живе? Одна хата, друга. Я знаю, там ще дві хаті є. Там за мою хату. Ага. А там нікого нема, там повмирали. То порожні хати? Ну добре. То ми пройдемося до тої хати, подивимося, таке цікаво, потім повернемося. Ой, Попри вашу цю клуню стару таку. Гарна. А там нікого нема. А що, худоба колись була? Товар був, так? Йо. А скажіть, може ви знаєте, де дід, сказали, павучак є? Бо от жінка каже, що діда такого нема, що є молоді люди павучаки. Бо нам аж в цьому Голошні сказали, що десь є дід павучак, який знає багато історії місцевої. Це, напевно, вам сказали, бо у Голошині є павучак. Ні, на Срібнику сказали. Ну, та дідо це помер. Тут ще є що павучак? Тут є дуже старий дідо Єдинець, Ганди Михайло тут жив. Теж дідові 90, О, то нам він треба, так. Тут я зараз вам покажу. По цій стороні чи по тій? Ну, тут зараз. А як нам переїхати на цю сторону? У нас машина на тій стоїть. А як ви переїдете? Ні. Мосту нема, тут так живуть, так лелеки. Це ще дідо говорить, це розказує добре все. Ніхто. А як це офіційно? Це Срібник, це ж не офіційне село. Це як хутір, так, називається? Срібник, так ви кажете. В документах що це пишеться? Яке це село? Чи Срібник так пишеться село? Ні. А як вам пишуть в документах? Нижній Єлевець. А, це Нижній Яловець пишуть, так? Це називається так, напевно, бо я сам з Білої річки, з Гринями, я просто тут так, я там живу, то тут. Срібник, та сторона Срібник. Ота сторона Срібник. Тут оце Глейовата називається. Глейовата. Ну. А тут стільки нас, кожних 3 хати по-другому називається. Ми до вас у гості. Добрий вам день. Добре, здорово. Володя. Михайло. Михайло, приємно. Направляють люди до вас. Кажуть, що ви старожили, знаєте історію краю, легенди, як румун тут був ще, як поляки були на тій стороні, таке всяке. Я. Пам'ятаєте, трохи щось знаєте від батьків, так? Ще знаю, хлопчиком був. Та за Румунів вже, каже, за других я вже більший був. Ви 35-го? Я. О, 35-го, так. 90 вже маєте, вже справили. Та вже Чи має бути тільки десь? має бути Восени чи літом? восени. Восени. Другі румуни, то це що в 41-му прийшли, так? Так. Москалі відійшли, а Румуни прийшли. Так знов прийшли німці, мадяри, бляха. Так москалі вже прийшли після війни вже. Але я тут ще отут у Царинці, там, де сіно, в 47-му році
возивши своїм конем хлопчаком. А тато на сплавах був, збивав тут. Да. Дораби. Дораби. Дораби, то що таке дораби? То як... Що ліс плаває? Ліс. А, так професія називалась дораби? Чи що саме дораби, що це означає? Це Професія, це називалися ці. керманіч. Кермані. Керманичі. А дораб то що таке? Бо ми... Дораба це Ліс плаває. ліс, це що збив і плавив. Це дораба називали. А. Ще на ліс возять. Це як плід той, на якому пливеш, то дораба Так, називалась. так, Тут ж так. були гаті, котрі піднімали воду і по тих гатях, так? У верхній лучорі гать було і у Калинічах перкалап. То ще було за Австрії, так, за Румунії другої. Дораби, Вернуть. ви пам'ятаєте, Уже- як дораби? Ну, йшли? то я Дораби після знайшли якому? У 76-му році? десь так. З плаветою возили до Віжниці на перевалку. Та збивали по 300-400 кубов сплав. А скільки треба часу, щоб від Перкалаби було до Вижниці сплавитись? То день чи більше? Чи цей ранник пускав, то ввечері приходив. Цілий день. То ж, а що ставали десь обідати, ні? Ні, Весь час ти мусив оцім. махати керму. Та це ж дуже тяжка робота. Ну, а як? А гинули, калічилися хлопці, було таке? Калічилося, я не калічив. То так, це раз сідеться сплав було так, як на тім фронті, як на вогні. Було, багато топилися. Топилися хлопці. А як то ж цілий день нічого не поїсти, нічого не жити? Чи це курив? В торбі мав. А ти тако стояв на ходу і щось їв? Витяг з торби їв, та й тут далі каже, кермує. А до вітру як хочеш, як пішов ти до вітру, щось. На бік десь став, так? Ну, А зараз лісовози то все замінили, так? да, лісовози замінили, вивозять. Да, тяжко було. Тяжкі роки були, але народ якось змагався, це й робив, це й мусив робити. Бо тоді заставили робити. То ви пожили, виходить, за України, за москаля, за Мадяри, німці і за румунів. Було так, ці прийшли москалі. Було тут, ходили за цими партизанами, цими дуже групами, та й ці місцеві стрибки, що місцевих брали на... Залучали до тих загонів НКВД. Тут у цьому Гостовах було 5 тисяч цього українця, бандерів. І цих стрибків батальйоні ці робили у кожному селі. І ці брали цих, бо ці знали місцевість більше всю. Та й з ними у них ходили. Ви пересікалися особисто з бандерівцями? Бачились? Бачу, де не бачу хлопців. У лісі отак я піду за худобу хлопцям. А москалі то теж забирали людей, вивозили? Вивозили у нього, чекайте, 50. Ще той 46-й, 47-й. Вивозили сім'ями. Туди, у Сибіря. Брав агента, приходив та й забирав. Це маржена була, брав маржену. Не було маржені, брав землю, поле. Маржина то... Худоба. Худоба. Вас товар не казали, маржина вас кажуть? Чи товар теж кажуть? Теж кажуть, товар, раніше так казали мої. А кілька років самі живете? Та я вже 1,5 року живу. А як ви самі пораєтесь взагалі, 90 років? А і помалу кошу, Коштується, подивіться, все викошено. громажу. Чи косив, все самий. Це во все Це я вже не кошу, це вже паш. Ні, Косив. той рік косив. Жінка заслабла, та в селі. У селі. А, в село десь виїхало. І то там до хати, я хату. А ви чого лишаєтесь тут? А діші якась худобена є ще. Та то, та Маржена подобається туди. А що, тримаєте щось дійсно ще? Що тримаєте? держу. Я держу корову, телець. Корову тримаєте 90 Ну, років? як же. А, трясся. Коня. Коня? Коня ще, корови
тут були, але я не знаю вже куди. А, вони. тут звенят, воно, напевно, то ваша корова. Ні, десь у неї то є, а ті ні, на стайні. Я навіть ще не випускав, бо випустиш рано, а вона не пасе, а ходить. Кобила у вас, так? Да? Йо. Та йди зо мною. Мусиш трохи ще на природі бути. Доїте корову з молоком, що робите? З молоком дають телеті, бо телі є. Так, є пасик. А то гонтом ще ви крили таке? Йо, то ще як Скільки воно років так стоїть? 68, 68 а років. та 66. Це ж добру ви пам'ять маєте, пам'ятаєте кожен рік, коли що О, робив? Вже тяжко, добре, як ти дуже молодий, середні роки. А вже на старі діти кажуть, у село йди, йдіть до хати, що ви кажете, тут вже. А я кажу, та що? А, Леська. Я випускаю, наїдять трохи, погуляй. Ну. Зараз я тебе пущу. А що то ви таке прив'язуєте, ту колодку? Найходить з цим, бо вона, каже, з цим ще держиться. Не скач. Ту-ту-ту. Ну, куди? Отак. Було колись чи зараз є ведмеді, не йдуть десь до хати. Приходив отамо на Ігворену в воротах уломив. Ого. А що, шукав їсти, так? Тарас вбив, тьовку вбив мене. Вбив теличку, так? Я вбив, блях. А за мольфарів чули щось, знаєте? Чув. А що чули? Були такі тут? Був дідо такий, обіцяли, що дощ буде. І він відвернув цей дощ. Ви знаєте, люди були колись, у них рожені буде з природу. Знаєте, природно він себе каже. Люди такі були, що він не знав одного класу не мав. Письма не знав. А він міг сказати собі кожен день у руку, який знаходиться, наприклад, сьогодні, це завтра буде. Казав мені сам дідо, що каже, там паслося худоба, наприклад. Ну, та його там. Та він казав, що це. Ти не міг знати, чи це єлова худоба, чи це дійна худоба. А він брав ніж у смереку, перехрестив смереку, зарубав ніж, та як, бо це мені лічно казав цей дід, що каже, з-під ножа текла кров, як єлова, а як дійна, то молоко текло. Нічого собі таке було це у вас? Так було. А що ще таке було? Може жінки, які були щось говорювали, теж таке там від вкусу змії, гадюки таке були? Це було та є. В кожному селі таке, так? Є такі, що він каже, укуси гадюга. Не, Бог боронив, вона не кусала. Ніколи в житті вас не кусала? Не кусала. Других кусали багато, це гадюга, да, доньку не кусала. Це й до примивника. Примивника? А він збирав свябло, оте як є страве свябло, ломив свябло, отак 9 свябел, отак він ломив. 9? І от таких 9 свябел, з трави має це грубий. Ломив, складав і туди, чекайте, він клав іглу, це що? Голку? Іглу, голку. Голку, так. І на тим примуїв. І ви так ти мав тим стирати то місце. І то сухало і проходив. Брав із камінь, аби так є камінь у землі, трошки його видно.
та й камінь земний. Ті його виколупав і тим каменем теж треба натирати до 3 разів це місце. І каже, який прихід, такий відхід, який гість, такий колач. О, до 3 разів так. Ти мав стерти і це сказати. І проходило. Та вже буду йти ще до осені, та й буду йти вже в село, бо вже, що ж я почав підупадати з кожним днем. Благаю тебе, йди. По волі моїй йди від нас. Бери з собою блискавицю, та й дощ бери, та урагани дикі. Забирайся геть від нас! Кажу тобі, не твій цей час! Нехай мене твій вітер не благає, не дам тобі я волі на землі! Тікай від мене в тій далі, де плачуть по тобі! Машина тут проїхала, річку переїхала, але від потоку води, чи можливо десь камінчик вилетів, у нас відірвало номер. І номер десь тут, в Білому Черемуші зараз, на межі Івано-Франківської і Чернівецької області валяється. У нас Максим пішов його шукати. А в тій річці він був, коли ми перший раз переїжджали. О, клас! Ще біля самого берега, так? Київські номера по дорозі в річці не валяються. Зараз ми їдемо в село, котре так неофіційно називають найбіднішим селом українських Карпат – Перкалаба. Я колись цю назву ще в 2000-х чув лише завдяки гурту, одному відомому Івано-Франківському, котрі грали таку цікаву музику. І потім читав, що вони свої альбоми і записували, і надихалися якраз селом Перкалаба, котре ось тут розташоване на річці, на стику річок Самара і Перкалаба, і з них потім утворюється якраз річка Білий Черемош. І от ми їдемо туди. Це дорога туди виглядає ось так. Плюс-мінус, десь, я не знаю, десятки кілометрів потрібно такою дорогою доїхати. Тобто однозначно лише позашляховик. Пішки туди важко дуже дійти, тому що воно таке дуже важко доступне і віддалене від цивілізації. Подивись, це якраз та біднота, рідкісна біднота, яка присутня в всіх багатих українських Карпатах. Знаєте, левова частка з тих, хто зараз дивиться цей екран, дивиться на мене, в моє обличчя, в часи Радянського Союзу вам грозило бути переселеними в це село. Наче красиво, такі гори, все, да. Чого ж вас могли сюди переселити? Особливо це стосується дівчаток в сучасному світі, котрі називаються на сленгу тарєличниці, содержантки, котрі люблять сидіти за рахунок багатих папіків по ресторанах їсти, не платити ніяких податків, ніде не працювати, мама з Італії присилає гроші. Знаєте, як в Радянському Союзі таких називали? Туніядце. Ми зараз перебуваємо в селі Перкалаба, село, котре от розділене посередині річкою між Франківською і Чернівецькою областю. І в радянський час туніядців, щоб не відправляти там в Сибір, в тюрму, далеко над ними не заморочуватись, принаймні туніядців Чернівецької і Франківської області, їх відправляли на заслання сюди. Бум-бум-бум. Аби ці туніядці не заважали доблесному комуністичному обществу строїть світле соціалістичне будущее. І сюди їх відправляли, як то кажуть, до чорта на кулічки. Радянський Союз це вважав таким місцем, де немає. Дорога, яка ми їхали, Mitsubishi L200 просто аж теж трошечки такий. Якби він був людиною, він би аж ахав і охкав, думає, хлопці, куди ви їдете, боже мій, що ви робите? Але ми сюди добралися, і ми зараз підемо по цьому селу, подивимося. Так, про нього знімали. Насправді в Карпатах знайти таке місце, про котре ніхто не знімав абсолютно відео, це вкрай важко. Це не Поділля, де ми є просто Магеланами або Колумбами майже в кожному п'ятому селі, ми приходимо там перші. Ми просто перші, хто приходить туди з відеокамерами. В Карпатах таке, на щастя чи, на жаль, неможливо. Адже протягом останніх 20, 30 та 40 років до Карпат прикута величезна увага всіх туристів. Приклад, в Києві на залізничний вокзал ви приходите, якщо ви бачите людину з наплічником, ну до війни так було принаймні, зараз багато з наплічниками це військові, 99% ця людина їхала в Карпати. І коли всі чули, що ми їдемо до Черкаської області, Хмельницьку, нас, ви що, божевільні, що там робити? Всі їздили лише в Карпати. Тому навіть про це село знімали багато відео,
про це село багато говорили, про це село багато писали, але це буде в нашому стилі. Хащі йдуть досліджувати Перкалабу. Ви що, фотографуєте? Трошки, так. Да. Історія. Як ні? А що ви боїтесь? Вам же що тут боятися? Ведмеді бігають, румуни бігають. Румуни не бігають. Не бігають. Чи наші бігають в Румунію? Всяке таке робиться. Не знаю, я вже стара, та й не дивлюся ні за ким, буду вам казати. Файно завжди у цих горах. Так? Ну, Але тяжко. певно, що тяжко. А скільки у вас тут людей лишилось? Тут у нас 2 хати. На всю Перкалабу? Тут. А там дорога є туди на Гринявське, та там теж люди живуть. 12 і вас і 19. 19 людей Коротше, то всі. 20 штук народу. 20 штук народу. А таке казали, що з Радянського Союзу сюди висилали людей, які тунеядці, ті, що робити не хотіли. Таке було, так? Да? Чула про таке, але їх тут нема. Тут живуть певні люди, файні люди, а тунеядців тут нема. Бачите, яка тут ситуація? 19 людей, одні з найстарших людей на розмову, ну, м'яко кажучи, не дуже йдуть. Так, така дуже суха розмова, люди не розкриваються. Навіть попри те, що в нас є вміння завжди розкривати людей, поки що воно абсолютно не пішло, це вміння не зіграло. Сподіваюся, що зараз далі щось буде цікавіше, але тут дійсно Перкалаба вже просто так візуально дуже відрізняється від інших сіл, котрі ми бачили перед цим. Там всюди ошатні такі двохповерхові, красиві сучасні будинки, тут вже класика нашого проєкту, дивіться. Камера пішла так, камера пішла так. А ви місцеві? Добре. Так. Добрий день. Чи десь переселилися сюди? Я живу вже тут 67 років. 67 років. З малого. А, з народження маєш. Ого, то теж ви корінний тут, по суті. Корінний. Як воно тут життя? В самому віддаленому селі Буковини. Так, саме далі тут друга країна. То Перкалаба офіційно це Франківська область чи Чернівецька? Получилося половина там, половина там. То вам якісь юридичні питання, чи приходить у вас платіжка на світло, умовно, то пише Чернівецька чи Франківська? Чернівецька. А, то все ж таки юридично Чернівецька. Так, юридично Чернівецька. І ще вас відправляли до вас тих, хто не хотів робити, було таке, так? Да? Це було до нас. Це не то, що ніхто, це були колись тут стройки великі, знаєте, народу не було нашого. Ну, тунеядці так називали колись, да? Це було до нас, ми прийшли, то вже розформували їх. То які це роки були? Це було десь, ну, не знаю, там 50-х роках. Ага, я думав, що то ще 80-70 було. Ні, то люди не пам'ятаємо то вже, то вже розформовували. Але нащадки тунеядці, там було в нас провіряти. Які нащадки? Люди, кої худоби тримають, все вручну роблять, а тунеядці нащадки це не робили, правда? Та й гази роблять, так? Що думаєте, в горах тут люди більш щасливі у вас, чим десь там? Як? Якщо Ні, я не знаю. Як щасливі? Щасливий той, хто здоровий, дуже не слабий. Той щасливий, так? Так. А як ти вже слабий, вже йде не хочеш, то ти вже не щасливий. Тобто місце проживання не має значення до щастя? Ну як сказати, магазин це 7 кілометрів для першого магазину, школа від це 30 кілометрів. Цікаво, Жигулем поїхати від це в свято назад треба 10 літрів бензину, це 500 гривень. Це треба в понеділок і в п'ятницю, це 1000 гривень. І магазин так само, раз на тиждень? І магазин у нас є яловичорів тут. Це ж тут теж з 9, скільки, 7 кілометрів? 7, так, саме ближче. Теж раз на тиждень, напевно, щось купили, що треба, ти. Та ми беремо муки не кілограм, а беремо мішок, цукру, пів мішка, бо було на запасі. Це Перкалаб навіть нема. Ми не приписані в Перкалабі в сільраді, а Сарати. Казали, що Перкалаба найбідніше село Карпат всіх. Таке, да. А що так склалось тут? Бо дійсно там такі ошатні всі будинки, а у вас такі вже розбиті тут трохи будинки. І такі покинуті є. Знаєш, бо ніхто тут не дбає за нього. А чого? Треба кожен виріш, так як ми маємо свою хату. Ні, ну ми підтримуємо, бачите, плоти, стайня, ну, це так. але підтримуємо. Ну, а це не моє цей бик, це не мій бик, мій з тої сторони бик. І я не маю права до того. Тому що Сарата така сама є, таке віддалене село, як ви. Це, напевно, навіть 2 найвіддаленіших села Чернівецької. Так, ну, але в Сараті проживає так, Миколайка, Слежу, Гірайкало. 3 чоловік? 3 сім'ї. 3 сім'ї. Все, більше нема нікого. Але як насправді тут дійсно хтось помирає, то що машиною по цілій дорозі? Чим якусь беруть, яку машину?
Чи в труні тако калатають і везуть, люди їдуть, чи тут пішки за ним? Та хто ходить в місті пішки, наприклад, у ту Сарату 10 кілометрів. На машину, Чи машину. шукати, теж машину шукати. Я кажу, ліпше не вмирати, бо Ліпше не вмирати. ні, тут у нас ніхто не вмирає. Але дійсно, якщо треба швидка чи що, то сам на себе і на Бога надійся, так? Так, так. Та поки сюди доїде по цими дорогами, ви бачили, їхали. Поки швидка би доїхала, то 10 разів людина би вмерла і вже. Ботяю, та вас буде і не посаки, я сію женю. Та їй буде і не посаки, і брат, і сестриця. Та їй буде і не посаки, і чужа. А я піду й полонянку на то старої стаю. А я і літувати, але собі гадаю. А я і літувати, білявці пасі. І на моєї головочка без жовтій пропасті, бо ця гусел з Карпати грає. Де таких знайдете овечок? Ого! Так, я Влад. Дмитро. Що ви? Як сьогодні відпасли? Нормально? Давай рога. Лови рога. Опа. Рога, як давай. Бо він все грає їм. Йому на нервах, а я на сопілці йому. Та ще може і заспівати, звісно. А я в гриби ходила, та я гриби не набрала, кошелю загубила. Гриби не набрала, бо з хлопцями була. Горівочки се напила, про кошелю забула. О, яке ж воно солодке, га? Вівця одна, плюс-мінус скільки дає? Півлітри даємо вівця чи ні? Вівця? Так. Як яка? До півлітри десь середньо, так? Да? 500 їх там, 400? Під 500 штук, так? Да? Оце вам треба за одній людині десь 100 овець передоїти. Ну, як виходить. Тут виварюють цю бринзу, оце все роблять і передають селянам на села. Стародавня традиція такого чабанства, мені здається, в Європі збереглася лише в Україні і в Румунії. Ну, я можу помилятися, можливо, десь частково там в Словаччині, Польщі, але швидше всього, мені здається, що ні. Це тільки оце українсько-румунська традиція Карпат. А Карпати такі самі архаїчні гори всієї Європи, довкола них багато містики крутиться, всяких легенд, басень. А чого воно ще зберігається, ця традиція? Це вигідно все рівно, да, що люди це роблять? Так. Все ж таки, це прибутковий бізнес, як не як, так? Да? Але тяжкі, що років через 10-20, думаєте, буде таке чи не буде? Це буде завісити до кінця. Не простіше тримати овець десь на фермі? Ні. Там нема запасати для нас. А якщо їм корм давати, просто такий підкидати, десь косити і привозити? Тут не вигодно. Невигодно. Така у нас робота. Ну ви подоїли 500 овець. І скільки бутсу з цих 500 овець зараз? 20 кіло буде?
Більше буде. Більше буде? Та це 2 буде. А що у вас на ланцюжку? Це телефон ви так тримаєте, щоб не Ні, загубити? там ніж. А, ніж? Так, десь гребе. А от маленький чи серйозного ножа носите? Середній, маленький. Серйозний. Маленький. О, такі, але такі. А від ведмедя що маєте, чи від вовка там? У другу нападе вулицю, дозволити вже там треба спасатися. А так петарди маєте, так? Да? Не, ми його їх розковуємо трохи. З дідом не заскучишся. Ну, да, він у вас тут і пастух, і артист. Да, да. 2 роботи робить. Ще й сопілку грає. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де семирічок ген, розмай. Так співали про Буковинський край. Або співають досі, так відома пісня. І насправді так воно є насправді. Оце південно-західна частина Буковини, це все такі стрімкі Карпати. Напевно, найнепопулярніша частина Карпат в Україні в туристичному плані. Тут найменше туристів вони тут є, але їх тут найменше в порівнянні з Франківщиною, там, Львівщиною чи Закарпаттям. І дійсно дуже стрімкі такі полонини. Смереки, ріки. Ми знаходимося між селами Перкалаба та Сарата. Ночували ми тут біля Чабанів, навіть внизу можна бачити наш намет і нашу автівку припарковану. А зараз йдемо в гори. Йдемо в гори на полонину, де випасається череда. Карпатський регіон славиться просто незліченною кількістю етнографічних записів, котрі здійснені тут були в 70-х, 80-х, 90-х, а то і вже в 2000-х роках. З кожним роком цієї несвідомої культурної спадщини, усної народної культурної спадщини, котра передавалася поколіннями від дідів, прадідів до своїх нащадків, стає менше і менше, адже урбанізація, адже сучасний економічний світ це все поглинає і це все зникає. На сьогодні Україна і Румунія являються, напевно, 2 найархаїчнішими і найкультурно збереженішими країнами Європи цілої. Так, ми не будемо зараз брати до уваги азійські країни, країни Африки, але вкотре я наголошую, що, про що я вже говорив не в одному інтерв'ю, що справжня культура йде з несвідомим потоком мас. Вона передається як безумовний рефлекс від покоління до покоління. Люди, котрі є справжніми архетипними носіями питомої етнічної культури, вони ніколи свідомо її не переносять. Ми сьогодні це могли бачити на прикладі в Колибі. Ми цього не зняли. Чоловік грає на сопілці, чоловік співає нам старовинних гуцульських пісень при випасі худоби. Але після цього водночас він включає Надєжду Кадишеву. Адже в нього немає розуміння того, що він є носій культури. Ми вже є штучними носіями культури. Ми переймаємо від них ці пісні, ми переймаємо від них обряди, традиції, вишиванки. І, можна сказати, ми вже є академічними науковцями, котрі це зафіксовують на відео, переносять в музеї, національні парки і так далі і тому подібне. І ця культура вже стає штучною. В цьому насправді немає нічого поганого, нічого доброго. Так було в всьому світі. Це складова така нашого людського буття, нашої людської природи. І сьогодні справжньої такої побутової культури, підсвідомої культури, котра йде з потоками мас, котра йде несвідомо, котра йде через призму століть, тисячоліть, в Західній Європі вже не залишилося. Ви такого не знайдете ні в Австрії, ні в Хорватії, ні в Швейцарії, ні в Франції. Так, там є культурні фестивалі, там є люди, підтримують традиції. А аби був справжній дядько, котрий несвідомо ту пісню перейняв від матері, його мати перейняла від бабці, то від прадіда, і у нас 15-12 століття жило в горах, в них вже немає. В нас воно залишилося. Його теж небагато, з кожним роком його стає все менше і менше, тому ми зараз є прямо такими щасливчиками, що ми можемо це документувати, ми можемо це фільмувати, ми можемо побути з ними поряд, ми можемо з ними поварити бринзу в їхніх коливах, ми можемо спати поруч з ними, ми можемо послухати їх ці пісень і одночасно побачити їхню цю несвідомість, коли вони слухають ту Надєжду Кадишеву. В них є щире серце гірське, в них є любов до рідного краю. І певне таке, знаєте, дитя, хоч вони дорослі, в них є оце дитяче нерозуміння. Тому що їхня загальна свідомість цього всього, вона ще є такою, як в 18-17 столітті. І в цьому лише величезна прекрасність. Ні в якому разі я не маю права і засуджувати ніхто з вас. Ми маємо лише цим насолоджуватися, це фільмувати.
Адже австрійці, я повторюю, чи французи, чи ті самі поляки, вони вже не мають такої змоги, якби вони навіть того хотіли. Отож, українська тужлива пісня про сиротят і пана Бога. Похилився дуб на дуба, ліщина підперла, ліщина підперла. Заплакали сиротята, рідна мамка вмерла. Ой, не плачте, сиротята, й не впадайте в тугу, і не впадайте в тугу. Коби татко здоровенький приведе вам другу, і приведе вам другу. Друга буде, такої не буде, і такої не буде. На таткові їсти зварить, ой за вас забуде, ой за вас забуде. Та вона буде я таткові обідець подавати, обідець подавати. Ми будемо й сиротята, слину й пролегати, слину й пролегати. Тут ми вже піднімаємося на полонини, є колиби закинуті, в котрих колись були чабани. Але зараз вони більше спустилися нижче, там в них є колиби, це де ми ночуємо. А це вже кілька кілометрів вгору в горах. Знайшли покинуту хату, йдемо подивимося, що всередині хаті. Може якісь цікаві фотографії, меблі старовинні. О, заходь. О Боже. Почекай, тут щось трохи не фотографії, тут щось інше. Це щось геть інше. Оце то тут меблі. Шкіряні хлопці. Боже мій, ти хто такий? Диви, який файний. Ой-ой-ой. Красунчик. Кинь, дивись сюди. Відійди трошки в бік, ладно. Клас. Чувак, він тебе тупо за вухо нюхає. Що несеться? Зараз з'їдять куртку. Це куртка моя, це салева моя куртка. Ти не їш мою куртку, ти морда твоя коняча. Уявляєте, вони дикі, вони тут зимують, вони народжують тут лошад, вони відбиваються від ведмедів і живуть от просто в горах тут. І можна на нього, не бійся, чого ти сполохався. Тут на цих полонинах понад 100 здичавілих коней. Люди свого часу, господарі їх повідпускали, і коні почали вже тут розмножуватися. І живуть такими мікрогрупками, коли жеребець є, довкола жеребця там 5-6 кобил і маленькі лошата. І загалом от чабани нам сказали, що десь понад 100 коней тут цими полонинами бігає. Дивись, а цей з вікна ще доглядає, конику. Ну, чого ти боявся? Боже. Візьмемо інтерв'ю коня. Ми в собак брали інтерв'ю. Почекай. Пане лошаче, а скажіться, як живеться вам тут на полонинах карпатських, на буковинських полонинах, щоб ви сказали загалом про Чернівецький край? Живу я в горах карпатських. Карпатські Буковинські гори є найфайнішими на всі Карпати. Ми тут є гуцульські коні, любимо Україну, любимо зелену траву і закликаємо кожного з вас донатити на українську армію, аби москаль не йшов до наших гір. Все, я пішов. Про Карпати знімало тисячі блогерів, мільйони фільмів. 3 мільярди глядачів передивилось про Карпати, але ми сподіваємося, що хащі в своєму фірмовому, незвичайному, трушному стилі покажуть Карпати Буковину, і ви закохаєтеся в них ще більше. Вітер віє з полонини, хмари розганяє, фірму хащі у Карпатах кожен гуцул знає. Вітер з полонини, смереки гойдає, фірму рибок в Україні кожен гуцул знає. Фірма хащі.
ваша робота тільки стягувати, чи ви її ріжете вгорі? Інші ріжуть. Там є хлопці ріжуть, так? А ви цілий день тягаєте? Так. А машина потім сама на себе грузить, так? Фіскус, так. Фіскус. І скільки років от тягаєте вже? Кілбити голову. Так що ж, потрохи працюємо. Як потрохи? 18 років? А де ні? А скільки от дерева тягаєте згори? На даний час? Ні, загалом скільки років? А скільки років то віддавно? Віддавна, ну, 10, 5, 20. Ні, десь коло 20. 20 років? Ну, але не 20 років, десь їхав до роботи, ні постійно 20 років. А їхали десь в Чехію, так? Що? Так був десь. Да, а там що, теж з лісом робили чи ні? На ПВР. Бля, ну це тяжка робота, а дуже чи ні? Чи вже звикли? Ця? Да. Ну, то скрізь треба робити, хоч тут, хоч за границю, що не треба робити. Але найбільше він робить, так? Да? Чи це кобила? Так виходить. А що ж не придумали ще люди, щоб якось тягати не конем? Та чим? Не знаю, а чим німці тягають там? Та тракторами, але ну, території дві, яка горби такі. А в Австрії теж горби є, вони ж ріжуть якось чи ні? Та що ж там робить, я не знаю. Але в нас ще так по старинці лишили, так? Да? Просто весь жилистий вже, да? Такий, це те, що він тягає роками. А скільки жеребцеві? Десь 10 років. І коли він весь час як виріс тягає? Ні, ну це від 5 років що ще робить. Скільки кінь може років потягати, що його потім треба на м'ясо вже, так? Да? Ну з 10 годин витягнути? Та годин чого. Блін. По нормальному робити, так не перегружати, то і що ж робить. А це вони пригружали, тільки коли він це вперся. Це нормально було? Ні? Угу. Добрий день ще раз. А де ви його знайшли? Дякуємо дуже. Ми вже другий раз губимо, це вже точно, так. Дякую. Другий раз вже загубили номер, прикордонники нам привезли номер. Раз в воді загубили, другий так. Суворі буковинські реалії Буковинських Карпат. Ну мені насправді шкода дуже цього коня. Я зрозумію, що він звик, і люди так ставляться, що звик. Ну мені його так шкода, подивіться, які в нього жили вилазять. Блін, і коли тягнув це поліно, я просто офігел. Десь у нього це все упряж натирає, у нього тут кров. Але життя завжди було брутальне, старовину ще брутальніше. Зараз ми стали дуже гуманні, в містах жаліємо тварин, знаєте, такі сентиментальні. Подивіться, як цьому конику тут натерло. Боже, який ти хороший. Ти не звик, що тебе ласкали, да? Все життя твоє брутальне, братуха. Блін, шкода його, да? Але таке його життя, уявляєте? І так само, як ці хлопці, вони теж звикли тягати ці колоди. І для них це норма. Але це надважко. Але це, знову ж, про неоднозначність світу, про його складність. І те, що людина і тварина звикають до всього, да? Якісно поснули. Моя брела, як ми всі любили, як ми козу на мотузку до цапа водили. Та й любім всі, Моя мила, любім всі, на великі закохання, та й не заводіться. До мене сам полюбив, а бодай другому, бо я так і не люблена, не піду додому. Моя брела, як ми всі любили. Між поодинокими невеличкими селами, тут на самому румунському кордоні в ущелинах, є хутори. Одна-дві хати розкинуті на відстані 5, 6, 2, 3 кілометри одне від одного. І час від часу вони занедбані. Це, напевно, єдині такі населені пункти в Карпатах, котрі занедбані, це хутори. Це, якщо дивитися на карту, начебто називається Гать, але насправді самому Господу Богу і лише гуцулам відомо, як називаються ці хутори. Інколи в них питаєш, а в них там, по-перше, що вимова така, що важко зрозуміти, по-друге, ці назви, там якась Ртиха, Штириха, я взагалі не знаю. Maps.me показує, що це хутір Гать. І він такий весь обросший хроном і кропивою. Боже, хотілося б туди зайти, але я зараз навіть не знаю, як через цю кропиву туди зайти. Я навіть не очікував, що у нас тут може бути рубрика заходу в якісь будівлі. Оце таке ми любимо. Це в такій хаті цілком... А тут хтось так і ночував от на матрасах. Метал покинутий. Іконок багато різних. Вишитий рушник. І рушник вишитий такий дійсно руками вишитий, а не фабричний. Що я не очікував, що нам вдається на Буковині знайти
покинуті будинки, а виявляється, вони тут теж є. Але наголошую, це вкрай велика рідкість, тому для вас, місцеві жителі, великий респект. Ви одні з найкращих гаст, одні з найкращих господарів в Україні. А от що саме цікаве є, вау! Клас, то що я обожнюю, дивіться. Року немає. 50-ті, 60-ті, коли тут, або 50-ті, 40-ті, коли активна боротьба з бандерівськими бандами, як називали комуністи, це відбувалося. До речі, Буковинський край славився теж великою кількістю повстанців, котрі діяли якраз отут на Путильщині, на Вижниці, в Карпатах. Тут були цілі вишколи бандерівські, тут були великі групи повстанців, котрі до початку 50-х років діяли. Йоу, яка діжка файна. Диви, що тут робиться. Клас. Це, робити бринзу там, напишіть, жителі Карпат, як ця штука називається. В такій діжечці заливалося від овець молоко, там виварювалося і ти там Шановні підписники і глядачі YouTube каналу Хащі, дерзайте, творіть, як закликала радянська влада ось тут, у глухих буковинських Карпатах. А ми поїхали мститися далі. Це називається гать. Коли це називали кляузи. Так, зараз вона створена для того, аби видобувати електрику. Це на річці Сарата. Перегородили так річку. Ми вже, власне, заїжджаємо в село Сарата. Це вже, отже, навіть Перкалаба, начебто, був край географії, а це ще більший край географії. Це вже абсолютний кінець. Тому що от все, отой ліс – це вже Румунія. Це самісінький кордон України з Румунією. І тут видобується електроенергія. А свого часу такі загати, такі кляузи робили в часи Австро-Угорщини для того, аби сплавляти ліс оцими плотами по річці донизу. Але виглядає, погодьтеся, воно так, типу, епічненько все рівно, правда? То ти родився в Сараті, виріс і все життя живеш в Сараті. І маєш від роду, скільки ти казав, 30 літ? Мені 30 років. 30 рівно? Да. Це було вже, що має бути? Було то літ. Того літа, зараз буде 31? Да. Ти геть молодий. Село ваше як називається? Сарата. Сарата. Скільки людей живе? 3 хаті. 3 хати, а в хатах по скільки людей? Що? По скільки чоловік лишилося в хаті? Я з мамою. З мамою? Жінки не маєш? То собі хату просто для себе, для мами таку збудував. Велику, гарну, да, пишну? Ні, я в тій живу. Що бляха. Що бляха. А справа то що за хата? А то хотіли до туристів, війна почалась. А, ви робили до туристів? Да, да. Були до війни тут туристи страшне, так? Да? Да, було багато. А зараз нема нікого зовсім. А це що, можемо піти, це що скажеш, що за цю хату? Що це таке було? Клуб. Підемо, подивимося? Пішли. А, ну ти не пам'ятаєш, щоб тут був клуб, звісно? Гуляли. Ще ти гуляв навіть в клубі? Да. Чи мама? Коли як ти в 30 років міг гуляти? Мама в моєму магазині все робила. Робила в магазині? Да. От ти ходив сюди в клуб. Коли, в якому році? 94-й. 94-му? Так ти тобі як 30 років, почекайте, 2095-го народження. 94-го. Так. То як ти ходив в клуб 94-го? Щось не так пішло. Мало що я пам'ятаю. Мало що пам'ятаєш? Скажи правду. То як мама жила, це мами треба питати, да? Тут все було. А що у вас тут, 6 людей в селі чи скільки? Всіх, якщо живих людей. Якщо той лісняк, ти на гасі. Якщо прикордонників не рахувати. Да. То скільки? 6? 4. Оце був клуб? Да. А де тут казали написано, навіть, що клуб? З того боку. З того написано, а ми не побачили. Бач, ледь просвічується надпис клуб. Таке, типу, УБ лишилося тільки. А Діма не говіркий. Не любиш балакати, так? Да? А в школу ти ходив кудись? Ходив у Сілетіні, а потім у Чернівцях до Божину. А, то вас возили в інтернат, якби? Да. Звідси забирали. А чим приїжджали сюди? Автобус якийсь приїжджав сюди? Ні. А що, машиною хтось? Батьки везли? Да. А що, батько був колись? Був. Бо ти кажеш, маму живеш. Батько тут похований. А він мав машину якийсь віз, чи кіньми віз?
Чи чим? Кіньми. Віз куди, до Шепота чи далі? Да, до Шепота. А Шепота забирали автобусом в інтернат, так? Да. На цілий тиждень чи більше? На тиждень. То ти більше життя десь жив там скільки? 9 років такий в інтернат треба було їздити? Ні, я мало класів ходив. Скільки? 5, 6. 5. А хоч читати вмієш писати? М. Не вмієш не читати, не писати? Серйозно? А телефон маєш? Сенсорний? З інтернетом? А що ж ти там як читаєш, що робиш? А є зараз? А можеш показати, будь ласка? Це дуже цікаво. Вау. А покажи, будь ласка. От коли заходиш, по картинках все чи як? Чи що ти в інтернеті? Наводиш з людьми, якось переписуєшся? То ти вмієш писати? То чого кажеш, що не вмієш? Вмію, але не все. Не все? Таке саме коротке, як справи, ще щось? Да, привіт, все. Та ладно. Да. А що більше? А жінку шукаєш якусь собі чи ні? Шукаю, вони сказали, що я застарий. Застарий вже? Да. А в інтернеті шукаєш ще? 30 років, то як ти застарий? Хочуть гроші. Та в тебе вон гроші, до який газда. Яка хата на горі. Така хата під Києвом, де 100 тисяч доларів коштує. Тобто теж в цю хату скільки вклали? Багато ж вклали? Ремонти, напевно, там таке все, так? Да? Ну так, да, Діма, ти унікальний, звичайно, це капець. Цікавий чоловік. Тут загалом живе 4 людини, так? В Сараті. Всіх живих душ скільки? 3. 3 людини? Да. 3 сім'ї. Сім'ї. А людей скільки? 10 людей. А ти просто не можеш порахувати, не знаєш? Да. Не вмієш рахувати. Як по пальцях, це скільки пальців, стільки людей, так? 10. 10, так. І вони родились, чи поприїжджали вже таку дачі поробили, як ота жінка, той на горбі, що казала, так? Дачі. З городів поприїжджали, з Чернівців, звідкись там Вижниця, так? Да. А ті, що родились, ти ж тут родився? Тут. Мама тут родила? Да. То таких скільки, чи не знаєш? Цікаво, дуже цікаво, прям, вау. Що тут ще сказати про Саратов? Ходити, гуляти тут немає, як особливо з об'єктивних причин, про які всім зрозуміло, що це самий кордон, воно буквально кількасот метрів. Охороняється щільно, ми, з зрозумілих причин теж не можемо це знімати, показувати, але ви зрозуміли, тут все серйозно. Тому ми так трішки в Сараті рухаємося далі. Судді могли. Щось читати, писати. Ну як ж, по-інакше? Тоді й жінку знайдеш, напишеш. Чому Саратов перебуває в такому стані, чому так тут практично немає місцевих жителів? В цей раз ми можемо дізнатися з літератури. Літератури, яку я шукав і готував до цієї поїздки, готуючись до цієї експедиції по Буковинському краю. І ми знаходимо таку книжку «ОУН і УПА на Буковині. Спогади і свідчення і матеріали про визвольну боротьбу в Путильському районі». Село Сарата. За Австро-Угорщини хутір Сарата перебував у складі Верхній Шипіт Путильського району. Від Перкалаби і до Сарати аж до околиць району у високих горах проживало багато родин. Під час визвольних змагань у Перкалабських лісах розквартировувався штаб УПА. У Сараті повстанці квартирували майже постійно. Для того, щоб повстанці на хуторі не мали у кого розквартируватись, більшовики ув'язнили багатьох мешканців Сарати по концтаборах. Інших вивезли до Сибіру, решту переселили до Запорізької області. Зробили Сарату пустелею. У 2002 році на хуторі проживало лише 2 корінних мешканців, а також лісничий із дружиною. На хуторі лишилася церква і кладовище. Мешканців нема. Бачите, в такій книжці знайшлось пояснення, чому Саратов в такому стані. Це не лише є географічне положення, кінець географії, який розташований на межі 2 регіонів України і Румунії, а те, що тут, в цих лісах між Перкалабою і між Саратою квартирувався штаб Української повстанської армії. Вони вели тут активну боротьбу до початку 50-х років. І аби придусити цю боротьбу, червоним довелося виселити довколишні хутори, переселяти звідси людей до Сибіру, до Запоріжжя, викорінювати з українців цю жагу до волі, жагу до боротьби. Але все рівно хлопці ці по собі лишили, дівчата лишили по собі такий вагомий прапор боротьби, знак боротьби за українську свободу, за нашу незалежність. Те, що і сьогодні робить Буковинський край, адже рідко не з якого хутора. Немає жодного села на Буковині, звідки б зараз не було захисників і звідки б, на жаль, не було полеглих героїв. Адже весь Буковинський край майорить прапорами полеглих героїв, про яких ми мусимо пам'ятати, яким ми маємо бути завжди безмежно вдячні. Адже і ця експедиція, і те, що ви дивитесь це відео, я вкотре наголошую, це лише
завдяки їм. На пасіці не було нікого. Лишенькі і мертві бджоли. Ой, бджоли! Ой, бджоли! Ой, бджоли, бджоли, вулики мої! Ви хто б міг зробити таку пакость? Мабуть, то якийсь комуняка. Його ми на клочі порвемо. Ой, бджоли! Ой, бджоли! Ой, бджоли, бджоли, вулики мої! Проникаємо на секретну військову базу. Опа-на. Хащі на секретній військовій базі. Дивовижні кулі, напевно, котрі знає вся Україна. Ну, принаймні ті, хто бодай трішечки дивиться туристичні відео про Україну. Тут не знімав лише саме лінивий блогер України, саме лінивий журналіст України. А так всі там від ТСН 1+1, нові канали, всякі чернівецькі телебачення, напевно, хотинське телебачення бували тут. І всі знають цю радіолокаційну базу Памір, закинуту військову базу, котра свого часу в радянські часи, там ще з 50-х роках почала будуватися, в 1960 році почала функціонувати і була такою секретною, таємною. Знаєте, для чого ці куполи тут стоять? Адже ця гора має висоту 1565 метрів. Свого часу зими в Карпатах, вони зараз тут дуже суворі. На фоні всієї України тут сніг випадає найраніше, сходить найпізніше. А колись тут взагалі були шалені зими. Радянський Союз в пік холодної війни, коли він збирався воювати з капіталістичним Заходом, вони збудували на той час надкруті радари, котрі вловлювали зльоти і посадки літаків практично по всій Європі. І тут була ціла система таких станцій, котрі передавали між собою зв'язок, і вони виявляли ці всі повітряні цілі над Європою. І щоб захистити ці радари від морозу, від снігу, мороз, котрий міг тут моментами сягати до 50 градусів, вони захистили зі скловолокна, зробили такі куполи. І локатори, до речі, в той час були створені найновітніші локатори, один з яких от уже навіть зберігся дивом, він називався П-14 Лена. Ця військова частина проіснувала тут до 1995 року, навіть 4 роки незалежності України. Ну, тоді її фінансувати було наддорого. Її закрили, ну, і Україна не збиралася вже воювати з Заходом. Хоча зараз знову думки, може нам треба її було зберегти, але для чого на кордоні з Румунією? А може б її можна було переналаштувати, і вона б спрямовувалась туди на схід і виявляла зараз московицькі ці літаки, котрі там літають. А солдати, котрі свого часу тут служили, вони весь час перебували автономно, мали тут забезпечення, тут була своя пекарня хлібу, тут були свої казарми, своя їдальня, тут своя худоба вирощувалась, так що вони взимку могли навіть не спускатися туди донизу. Здається, в 70-х чи 80-х роках вони побачили невідомий літаючий об'єкт. То, що люди, скорочено ця абревіатура називається НЛО. Воно тут зі сторони Румунії рухалося, залетіло на нашу територію, було і потім в один момент зникло з радарів. Що це було? Це лишилося найбільшою загадкою Паміру і всіх військових, котрі тут служили на Памірі. Частина з них стверджує, що це реально були інопланетяни, частина стверджує, що це була якась таємна натівська розробка. Не знаю, поки що ще стільки років пройшло, НАТО не розсекретило своїх таємних розробок, а інопланетяни теж про себе ще не дали знати, чи прилітали вони сюди в 70-х, 80-х, чи існують вони насправді, чи їх не існує. А ось і вона, красуня Лена. Неймовірна така. Лена. Лена П-14. Найінноваційніший локатор Радянського Союзу 1950-х років, котрий тут бороздив простори вселенної космоса. Знаходив от НЛО. Можливо, саме він побачив, чи вона, можливо, саме побачила НЛО. Знаєте, що найпроблематичнішим є в наших подорожах? Це збереження звуку. З відео ніколи немає проблем, дуже важко втратити відеокартинку, хіба там дощем буде заливати, так як на початку фільму було про Південний Буг. А зі звуком, ви не уявляєте, скільки проблем у нас було в фільмі з Південним Бугом, скільки разів ми втрачали звук, скільки фільмів не вийшло, коли були матеріали лише за рахунок звуку. Тому ми постійно робимо бекап,
Це купа девайсів, які зберігають звук. Звичайно, всі камери, інші пристрої, що ми заряджаємо, це незвичайна кількість техніки. Щоб зробити кіно, це потрібно техніки і техніки. Минулий раз ми вам хвалилися, що ми придбали сонячну панель і зарядну станцію. Так, ми це зробили в Комфі. Комфі тоді подивилося наше відео і запропонували нам на цей раз протестувати зарядну станцію і сонячну панель іншої фірми. Маловідомої в Україні чомусь, але супернадійною, набагато бюджетнішою – це Anker. Тому зараз ми маємо зарядну станцію Anker, це 1000X, та сонячну панель PS200 від фірми Anker. Фірма, яка займається провідними та безпровідними зарядними пристроями, акумуляторами, павербанками. Надпотужніший бренд. Вони реально дуже круті, передові в цій галузі і є бюджетнішими за своїх деяких конкурентів іменитіших. Ця зарядна станція має вихідну потужність 1500, піку до 2400 Вт. Класно те, що її можна заряджати від панелі, так сонячної панелі або від панелі в автомобілі з вихідною потужністю всього ж до 600 Вт. Тобто їй не потрібна там повноцінна мережа. Від повноцінної мережі вона взагалі заряджається за годину. Ну так само і сонячна панелька. Вона крута, має коефіцієнт корисної дії 23%. І зараз ми ловимо це буковинське сонечко ось тут, біля цієї радіолокаційної таємничої станції. Ще величезна перевага цієї сонячної панелі на противагу тієї, що ми використовуємо, це її вага. Ця важить всього лише 7 кг 400 г. Придбати, до речі, ці всі зарядні станції, придбати сонячні панелі ви можете в магазині Комфі. Зробити це офлайн або онлайн. Дуже легко на сайті замовити або завітати у 110 магазинів, які розкинуті по всій Україні. Адже Комфі є number one по електроніці у всій Україні. Таке, можемо зараз через сонячну панель, під'єднану до ноутбука, до цієї чарівної зарядної станції ми теж ловимо НЛО. А ночувати ми можемо в наметі, можемо ночувати в куполах, можемо ночувати в гаражах, можемо ночувати в ангарах. А завтра зранку ми вирушимо до чоловіка, хата котрого знаходиться найвище в Україні. Певно, до вас добиралися аж сюди? Коли в зимі? До вас зараз? Ні, не в зимі. В зимі до вас хтось там інший, Комаров їздив, напевно. І не доїхав. Це ж ви тут живете 7 місяців, добрий день, Володя. Іван. Ви тут живете 7 чи 8 місяців на літо, так? Да? Певно, ми чули, що це найвища хата в Україні, в горах. Так. Що вище ніхто вже в Україні не живе. Вже так мені казали, що більше нема. Ні, не було, тоді в зимі були, приїжджали. А вас не було? Да. А ми вас застали тепер. Тепер точно попадете в кіно. Подивитесь. А як, що це за хата? Це ви будували тут як колибу, чи тут жили колись люди з проконвіку? Ні, тут було колись гуртожиток, літом жили під колгосп. От тут саме? Літом, тут полонина була. А це ви десь 90-х ще яких купили собі отак? Да. Або щепота теж? А що ж ви вирішили тут в горах так? Так, на літо приходжу. Що вам подобається самому тут 7 місяців? Добре, можна сидіти. А за скільки років ви вже тут так? Це вже є 20. 20 років це кожне літо ви тут? Але ж машина, бачу, то спускаєтесь вниз час від часу. Да. За продуктом все? Раз на кілька днів, так? Да? Це не можна сказати, що так повністю віддалено тут живете. Провода йдуть, як на військову частину йшли колись, так? Да? Це йде на Пальмірі, йде 10-ка. Там на Сарату, на це світло. Ага. То ви звідти теж заживлені якось? Ні. А звідки? У мене движок. Движок? А до цього не можна під'єднатися? Це занадто високо, так? Це треба трансформатор, щоб переробити? Так. Да. Ага, це цікаво, прям провода під хатою і ви без світла. Яка висота хати? Знаєте вже точно? Ні, я тут. Десь 1400, напевно, чимось. Може навіть під 500, ну там якщо 1565 на горі. Ну, я таки не знаю. Ну, метрів 60 ми спустилися. Ну, це цікаво, все ж таки у вас вибір, я аж досі не можу зрозуміти. Піднятися так в гори, щоб пасти 4 корови. Ні, та чуть-чуть. Чи 10 їх. Що ви ввечері робите? Та є телефон, інтернет, дивишся, що. А колись, як не було інтернету, телефону? Ну і нічого, так і не було. Ну що, прийшли, включили лампу, повішали, дивитесь стелю чи як? А що там, привикає людина до всього. Серйозно? Ніколи не скучно не було, чи страшно? Ні разу? Ні, та страшно чого. А я не знаю, у Русті ведмідь йде, може де. Чи ведмідь, що в хату зайде. Да, ви звичайно собі тут облаштували все, і пластикові вікна, і буржуєчка, і обшили чимось, да, щоб тепленько було. То супер цивілізація. То двохспальне ліжко, звісно, жінка може переїжджати. Не тільки своя. Отак найвища хата в Україні виглядає, так?
Я думав, що взагалі буде колиба, знаєте, я така. теж думав, там забито все, знаєте, таке. А на здоров'я як висота? Оце ж людина живе на такій висоті. Це на здоров'я добре? На тиск там? Нема у вас проблем з тиском ніяких? Ніколи. А скільки вам років? 60. 60 вже рівно. Але говорити ви не дуже любите. Що ми тоді будемо? Балакати. Якби ви любили балакати, то ми б балакали, а ви не любите. Але факт ми поставили, що ми потрапили до людини, яка найвище живе в українських горах. Да. Типу, саме висока людина. І характер у вас такий гірський, спокійний, вам то. Ви хочете бути сам. Того ви сюди заселились, бо ви не любите людей. А й піду я і полоненку, і полоненці гаразд. Та й овечки, бебелечки, песаней бутею. Та й піду я й полоненку, я в ту старостаю. З високої полоненки буйний вітер віє. Ні куфайки, ні білявки, хто ж мене загріє. Гарненько. Куди? Гарненько. А що таке гарненько? Квітка. А, квітку збирати? А це все, що здаєте, да, її чимось? А ви з цього, Золочари верхні? Так. Така нормальна дорога, ми поїдемо далі, так? Точно? Це просто такі колобані, так? Є. Цікаво. Вам по скільки років? 18. 18 тобі? Та що брешеш? Нема. Серйозно? Бо права боїшся, та ні, ми ж не міліція. Ні, це серйозно. Серйозно? А ти зовсім малий. 15? А це у вас канікули собі так заробляєте? Ми заведемо, поможемо. Чи не заведеш точно? А то воно шагає. А як ти, ти приїдеш, то ж його глушиш, як приїдеш? Ну, він собі наспіваєте і заводить. А потім заводиться, так? Я вам зараз наклейку залишу подивитись. А, заглушує все ж таки, бачиш? А що це за мотоцикл? 150. Це совєтський чи що? Ні, китаєць. Ж треба ходу робити. Ти. Так, ходу. А ти робиш сам собі вже? Чи батько допомагає? Ні, самі. Самі вже собі з дитинства тако крутити ті контури? То ви чисто по квітку їдете, так? Так. За ким що, так. О, скільки можна за день на цій квітці заробити? О, скільки ви заробляєте туди? О, зараз ви рвете, до кола будете рвати. До вечора вже? Та скільки буде. Як скільки буде? Скільки захочете? Ну. Ну, в середньому скільки, от, щоб тобі не тяжко так було, не впадло, ти поробив і... Що там дивишся? Чекайську квітку? Є ганді. А це яка? Покажіть, будь ласка. Ганді. А ну. А, це така квітка, так? Да? А як називається? Гарник. Гарник. І ви сушите її? Ні. Чи ні? А везете в село? Да. В селі? І так здаємо. Там є людина, яка приймає. Скільки вам платять за кілограм? Скільки? Скільки кілограм? 800. 800 гривень. А то за день дається кіло набити більше? Можна і 5 набрати. А на одну людину? Да. Серйозно? Якщо Ви тебе багато 5 кіло є. збирав? Не було. Так, було. Було. То 8 на 5 – це 4 тисячі міг в день заробити, $100. А так як того року було 1500 за кілограм. 1500 того року було за Да. кілограм? І ви збирали 5 кіло? То було. Тобто ти міг 7 тисяч з половиною влупити за день? Блін, це такі гроші, нічого собі гроші в Києві таких не заробиш грошей. І що ви собі нажили? Того року більше цих квіток було, ніж цього року. Так? Але вона в червоній книзі ніби, да, чи ні? Я не знаю. І що ви собі на що збираєте? На мотоцикли, да, на запчасті, телефони може? Чи на школу заробляєте? Чи батькам віддаєте гроші? На школу. А, на школу. Батьки не допомагають на школу? Не дуже. Не дуже? Школа є у вас є чи ні? Ні, то школа у селятні. Інтернат ж у вас Да. возять? То ви на тиждень їздите в школу? Да. Капець, оце тут ми також не зустрічали раніше, крім Карпат. І що, нормально тільки тиждень? Там гуртожитки якісь? Да. Неділю вас забирає автобус? Ні, п'ятницю. Батьки у п'ятницю приїжджають і забирають. Ні, звідти. А на навчання як ви їдете? Понеділок. Понеділок зранку? Да. Скільки десь? В 6 ранку? Да? Ні, в 7, 8. Да, а до селяти на скільки їхати? А не знаю. Півгодини. Півгодини. Півгодини і там гарно. Скільки дітей в тому інтернаті? Не знаю. Раніше було 200 з чимось, а тепер десь 100 з чимось. Це якраз оце з сіл всіх збирають, звозять, ну з таких сіл, де нема школи, так? Да. І ви 5 днів вчите, ну там як до обіду, після обіду ці уроки, а після уроків що робите? Там трохи віддихали, а далі та як підготовка йде. Блін, що це за навчання? Це ти читаєшся, п'ятниця, вечір батьки приїжджають забирають. А в кого нема транспорту? Добирається чим хочеш. Серйозно, нема транспорту, держава не організовує автобуси якось? Ні. А пішки деколи йдуть хтось? Да. А тут за пару годин треба йти пішки. Треба йти. Ви ходили вже?
Ого. Добре, не будемо затримувати хлопців, бо їм заробляти треба гроші, а ми, блядь, так. Через величезні хащі, через гірський масив, такі перевали лісовими страшними такими дорогами, де можуть пробратися коні, мотоцикли і позашляховики, ми спускаємося до села Верхній Ялівець. Офіційна назва. Всі місцеві це називають Яловичора. Верхня Яловичора і є Нижня Яловичора, котру ми вже проїжджали позавчора. Цікавий факт про Верхню Яловичору – це найвищий гірський населений пункт в Україні. Вище люди ніде не проживають, тобто, щоб масово, колективно, щоб повністю сільський населений пункт. Щойно ми були біля чоловіка, який найвище проживає, а це сільський населений пункт, де люди найвище живуть в Україні. Спускаємося ми туди. Цікаво, що я ще послуговуюся картою, знаєте, якою... Досліджуючи цю місцевість, в цій книжці ззаді прикріплена карта діяльності боїв УПА саме в цьому регіоні Карпат. І прекрасність цієї карти в тому, що тут написані назви всіх хуторів. Я це помітив лише сьогодні теж. Тобто в будь-які хутори, будь-які поодинокі хати, тут все розписано. Добрий день, пане Дмитро. Направляють до вас зі всіх околиць, всі люди. Ми збираємо фольклор карпатський, людей, традиції, спілкуємося, такі справжні хутори, чабанів. Сказали, що ви тут чи не йде на околиці, хто ще грає на скрипку і на музичних інструментах, файно граєте. А на чому граєте? На дрембі. На дрембі граєте? І на скрипку граєте, так? Жінка грає на дрембі. У нас спокон віків в хаті була дремба. І у мене мама, бабка, покійно вона навчила маму грати. Мама у мене теж була співоча, мама зараз є, мамі 85 років, мама живе. І мама завжди брала дрембу, і вона любила це, любила грати на дрембі. Ми малі дуже хотіли того переймати і навчитися, але в нас не вийшло, все ж ніяк. Оце ми вчилися, ми все вчилися. Коло худоби, пасли, наприклад, свої такі корови. Потім в колгоспі пасли вівці, де заробляли гарно. Дітей всіх мама нас брала в школу. Ну, от таке було в нас колоритне життя, Гуцульщина. Вау! Дуже дякую, що ви нам зробили вже точно шматок кіна з музикою, ми де місцевої музики поставили. Для нас це дуже важливо було. Буковинські Карпати. Прекрасна Буковина. Вон вдалині, в синіх горах, на вершинах навіть видніється сніг, котрий подекуди ще зберігається тут. 1 липня 2025 року ми закінчуємо свою експедицію цим прекрасним краєм. Знаєте, хочу які зробити висновки? Те, що справжні хащі, справжню занедбаність у цьому краю вкрай важко знайти. Це один з найзаможніших, один з найпроцвітаючих регіонів України. Тут коротке пояснення в самому кінці відео, чому так. Воно дуже просте, дуже логічне. Тут не було Росії. Тобто вона тут була, але її тут було набагато менше, ніж уже за Дністром в Хмельницькій області, Вінницькій області. І ця колосальна різниця занепаду між Чернівецькою і Хмельницькою областю існує просто на очах. На Хмельниччині вже багато занепавших сіл. Тут їх немає. Чому? Тому що там 300 років панувала Росія. Тут Росія була, по суті, 44-го року до кінця 80-х, і вона не привила тут цю рабську ментальність колгоспника, рабську ментальність бідняка. Ми помітили в своїй подорожі тут
що люди дуже соромляться того, коли їх називають бідними. Насправді село Перкалаба, якщо його порівнювати з іншими селами в Україні, не є таким бідним. Так, воно є занедбаним на фоні інших карпатських сіл, але на фоні умовної там Чернігівщини, Хмельниччини воно не є бідним. Але люди дуже ображаються, коли говорять на них, що це село бідне. Тому що в них розвинуте почуття газдівства, почуття господаря. Вони завжди хочуть показувати, як вони файно живуть. А в нашій центральній Україні, котра, на жаль, 300 років була під росіянами, чи більше під комуністами, привилася оця арабська ментальність, коли ми любимо дуже прибіднюватися. А гуцули, котрі проживали в цих горах, завжди були таким гордим народом. І вони цю свободу мали ще від Австрійської імперії. До прикладу, свого часу гуцули навіть мали свого певного такого короля. Звали його Лук'ян-Кобилиця. Австрійська імперія мала виборну систему. І Лук'ян-Кобилиця місцевим гуцульським народом був обраний туди як депутат, представник від цього народу. З часом, коли в 1848 році в Відні відбувалася революція, Лук'ян-Кобилиця очолив тут теж повстання гуцулів. Сьогодні в кожній гуцульській хаті, в кожному гуцульському віддаленому селі, в кожній гуцульському хуторі, в кожній гуцульській колибі пам'ятають про Лук'яна-Кобилицю як народного героя, як короля гуцулів. Того, що приносив сюди свободу, того, що боровся за права гуцульського, тобто українського народу. На цьому ми будемо завершувати свою цікаву експедицію Буковинськими Карпатами. А в майбутньому ми хочемо повернутися до цього регіону, а вірніше до стику Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей, де колись сходилось 3 імперії, 3 держави, і показати наочно цю різницю, як Росія впливала на ментальність людей, як Росія впливала на архітектуру, як Росія ще до сьогодні впливає на наше з вами життя. Ми ніколи не втомимося закликати вас підтримувати збройні формування, котрі борються за нашу незалежність, котрі борються за цю землю, завдяки котрим ви дивитесь це відео, завдяки яким ми можемо знімати це відео. Дякую вам, хлопці і дівчата. Ми знаємо, що дуже багато з вас дивиться нас. Ви бачите, за що ми боремося, яка прекрасна наша Україна. Дякуємо. Не співає соловейко, не кує зазуля. Весна швидко пролетіла, та й літо минуло. Вже настала Пилипівка, та й футко миняться. Коби знатіться на Різдво, братство і збереться. Це зберуться колідниці, так їх збирали. Ген тих років коло церкви, як файно плясали. Збиралися колідниці, у трембіті заіграли. Та й у роги затрубили для Божої слави. На Різдво прийшли до церкви, на службі побули, поплясали коло церкви, за рік не забули. Від церкви до священника та й повінчували, а потому поволеньки в гори си пускали. Ой, ходили коліднички від хати до хати, щоби славних господарів з Різдвом вінчувати. Ой, колідо, колідочко, і Катіна мила, нашу землю та й народ наш дуже звеселила. Ой, колідо, колідочко, ті наша потіха, то вовко жда веселиці, опущена стріха. Ой, кобито, колідниці у нас зібрали, ой, то где бих ні в одного газді побували. В колідниках я гуляю, не лиш за гороку, всі порядки добре знаю із кожного боку. Не повинен колідничок тітиняць курити, та й горілки при Христові не повинен пити. Не повинен колідничок дурниці співати, не повинен при Христові навіть жартувати. То є звичай християнський, треба сидержити, треба його шанувати, а не нарушити. Не сварімося, колідники, при Христу світому, якщо кому не догода, най скаже потому. Ой, ми надто зібралися, щоби прославити Боже ім'я, щоби його в народі лишити. Не сварімося, колідники, бо то нам не слава.
бесідочку лихо пусті, а вона нам лукава.